Дональд Трамп. От остання така інформація, те, що Трамп випереджає Джо Байдена в 7 ключових штатах, які, ймовірно, визначатимуть результати виборів. Нас це дуже турбує, я вам так скажу, і я думаю, ви це точно знаєте тут в Україні, тому що Дональд Трамп не приховує десь своєї лояльності такої до Росії, він не приховує свого підігрування Росії Путіну. Чим це небезпечно для України і як оці підігрування, загалом як на ці підігрування реагують в Штатах? Це така важка тема. В Сполучених Штатах, зокрема, люди, в принципі, не задоволені, американці цього року не задоволені своїм вибором без вибору. Тому що знову Дональд Трамп проти Джо Байдена, і переважно люди не хочуть голосувати ні за того, ні за іншого. І це такий вибір без вибору. Традиційний український вибір, та, так, коли голосуєш за менше зло. І ось вони опинилися цього року в такій ситуації, коли я говорила з американцями, з якими, які тут є моїми друзями, тобто не суперполітично залучені якісь експерти, ніхто з них не вірить в те, що Трамп може знову перемогти. І це насправді дуже лякає, тому що в них вже була така ситуація в 2016 році, коли ніхто не вірив в перемогу Трампа, але вона сталася. Хоча цей популярний голос, тобто більшість голосів була в людей, була в Гіларі Клінтон, але оскільки тут така виборча система трохи інакша, то перемогу здобув Дональд Трамп. Зараз дуже небезпечна ситуація взагалі в політичному контексті Сполучених Штатів. Тому що те, що відбувається з допомогою Україні, не в останню чергу відбувається під впливом Дональда Трампа, і про це говорить дуже багато оглядачів. Зокрема, Енн Епплбаум опублікувала дуже цікаву статтю у виданні «Атлантик» буквально на днях. І вона говорить про те, що Трамп використовує цю меншість республіканців, це є дуже до нього лояльне, для того, щоб заблокувати допомогу Україні. І це фактично підриває довіру до політичного лідерства Сполучених Штатів, до військового лідерства Сполучених Штатів, і воно послабляє, в принципі, довіру до Америки як союзника. І вона говорить про те, що європейські політики часто у неї питають, ну хіба ж Трамп не розуміє, що він робить, хіба він не розуміє, що перемога Росії в Україні дискредитує Сполучені Штати, послабляє ці союзи, заохочує інших тиранів і автократів до більш активних дій. І вона говорить, що так, Трамп, безперечно, це розуміє. І, зокрема, сам Майк Джонсон, який постійно консультується із Дональдом Трампом, хоча і це доконаний факт, але він говорить про те, що він самостійна фігура в політиці. Майк Джонсон сам говорив про те, що він розуміє, що Україні потрібно допомагати, тому що якщо Сполучені Штати зараз цього не зроблять, то це заохотить тиранію в усьому світі. Водночас ми бачимо за його діями, як він вирішує цю проблему. Також дуже показовим є позиція сенатора Лінсі Грема, який був сенатор-республіканець, який завжди був палким прихильником України, але після розмови з Дональдом Трампом він теж почав говорити про те, що ну, Україна важлива, її треба підтримувати, але ж питання кордону важливіше. Загалом, аналітики зараз говорять про те, що Дональд Трамп використовує ситуацію з Україною, ситуацію з кордоном, як свою політичну платформу для виборів. Тому що невирішення питання кордону і поразка України – це поразка Джо Байдена на виборах. І тому зараз у Сполучених Штатах для прихильників Трампа, політичних, зокрема, я маю на увазі конгресменів і сенаторів, які обирають стати на його бік, вони обирають політичні амбіції, а не правильні, як би хотілося українцям вважати так, рішення. Багато хто розуміє, що Трамп взагалі не зацікавлений в виправленні питання кордону, і він більше зацікавлений в тому, щоб завдати шкоди Україні. Я вже пояснила, чому. Але цікаво те, що Трамп практично не говорить і ніяк не коментує питання України, тому що серед американців думка про те, що Росія має перемогти, абсолютно непопулярна. І тому
на відміну від свого найближчого оточення, Трамп таких неоднозначних коментарів собі не дозволяє, тому що він дуже дбає про свій політичний рейтинг. Хоча є також республіканці і в Сенаті, в Палаті представників, які розуміють, як ці політичні ігри зараз впливають взагалі на ситуацію з політикою в Сполучених Штатах і на політичне лідерство Сполучених Штатів у світі в цілому.